У кожному районі області цього року відновлять щонайменше 2 дитячих садочки та побудують один 8-квартирний будинок. Це пообіцяв губернатор Вінниччини Іван Мовчан на підсумковій прес-конференції. Також в планах повністю погасити заборгованість по заробітній платі, створити сучасні дозвільні офіси. Серед важливих напрямків діяльності обласної влади Іван Мовчан називає співпрацю з міським керівництвом. Період умов їх, мовлянь, там, переговорів завершується. Починаємо от активні дії. Чергова наша зустріч в перших числах квітня, але за цей місяць я хочу бачити і динаміку, і активні дії от відповідних всіх служб, присутніх тут керівників. Як приклад співпраці міста та області Іван Мовчан називає будівництво нової трамвайної лінії. Зараз це питання вирішується на рівні Кабміну.